Доброго вечора. Мене звати Христина Бондаренко. Це Прайм на телеканалі АТР. Дякую, що залишаєтеся із нами. Наш гість сьогодні головний військовий прокурор України, заступник генерального прокурора Анатолій Матіос. Доброго вечора. Добрий вечір для всіх телеглядачів телеканалу АТР. Знаю по-турецьки, не знаю, як правильно буде по-татарськи, називається Мергаба Ефенді. Тобто, доброго дня, шановні. Ну, а інше постараюся говорити на українській. Якщо буде мені важко, то запитаюся в пані Христини, вона мені підкаже. У нас є 55 хвилин. Я розраховую на У нас ваші... є більше, якщо Бог дасть. Ефіру у нас 55 хвилин. Ефір у нас 55 хвилин. Це Але точніше. якщо продовжити вашу тему про те, що в нас є більше, я би хотіла почати все ж таки з теми дня. Це теракт у Києві. А я не можу з неї не почати. Ви знаєте, на думку спадає одна фраза про те, що всі ми смертні, но іноді внезапно смертні, так? Останнім часом чи не забагато у Києві от подібних історій, подібних вибухів? Слово забагато чи замало відраховувати від якої кількості? Ну, ви як вважаєте? Я не вважаю, я просто статист, який виконує функцію держави у вигляді необхідності захисту тих чи інших прав і свобод, в даному випадку, і в тому числі і життя. Любий вибух в цивільному мирному місті, люба смерть людини – це є трагедія. А вибух тим більше спрямований, який забрав життя двох людей, поранені. Це біда, це реалії часу і це страшний час. Страшні реалії цього часу, як ніхто, знають жителі і мешканці нашого Криму, які залишилися поза межами Чонгарського і біля перекопу Каланчарського переходу. І якщо вони будуть мати можливість це дивитися, я передаю вам саме велике своє бажання обійнятися, не дивлячись, що ми різної віри, підтримати вас у тому, що в важких, страшних умовах необхідності вдень бути одним, вимушено бути одним, мовчки, з гнівним поглядом. Не позбавляю вас права і залишатися і бути людьми. Я шаную ваш гонір, я дуже пишаюся, що в мене є такі співвітчизники. Я вірю, що по-російськи кажуть «ласточкине гніздо», ми залиємо сльозами радості від перемоги і повернення Криму саме Україні, саме для того, щоб основу цього українського етносу і населення цієї вашими руками, в тому числі облагородженої і квітучої місцини, ми називали справжньою українською землею. І українські діти, в тому числі гарна донька пані Христини, плюскала свої ноги в Судаку, чи Балаклаві, чи біля Ялти. Пане Анатолій, дуже правильний початок. Дуже красивий. Я спеціально готувався, вивчив на пам'ять. Я так і зрозуміла, якщо чесно. Але тепер давайте все ж таки до конкретики. Якщо ви самі зачепилися за цю тему, хоча я на початку пропонувала почати з іншого. От окрім цих красивих слів на одну хвилину, можете конкретно сказати, як ви ще підтримуєте деокупацію Криму? Скажу так, говорити про свої здобутки – це так прерогатива експертів, які ходять колом по всіх телеканалах. Ви, правда, найдалі від центру, то вони сюди рідко забрідають, і це дає вам автентичність як телеканалу, у вас тут правда. А всі інші телеканали, новинні, 112, там одні ті самі світари. Ну, ви теж туди ходите так само, частіше, ніж, до речі, так. Я не експерт. Експерти – це ті, хто в сорочках з коротким рукавом, з неспрасованими штанами, які на любу злобу дня говорять. Що я роблю? Я був до недавнього часу куратором створеного за моєю ініціативою управління Криму. Перші кримінальні провадження з підозрами, з заочними арештами, з розглядом їх справ відносно суддів, які перейшли до окупаційного режиму і стали суддями федерального округу, і прокурорів, і інших, і інших. Це робота моя і моїх підлеглих. Може, колись це комусь пригодиться, але ми робимо, я вважаю, що
надзвичайно рутинну, але дуже важливу справу. Ми крихта до крихти збираємо докази незаконної анексії Автономної Республіки Крим, докази державної зради тих, хто мав би захищати населення Криму, в тому числі і кримсько-татарський народ. І ці докази лягли в основу уже переданих військовою прокуратурою через Міністерство закордонних справ 4000 аркушів доказів для Міжнародного суду. В тому числі... що в цих аркушах? Можете конкретніше сказати? Зараз я Кристину по пам'яті перерахую всі 4000 аркушів. Ну, давайте не 4000, давайте про генералів найбільш гучні. Тому що це важливо. Нас зараз чує Крим. І важливо сказати, що буде зі зрадниками, які там лишилися. Буде рівне те, що написано Богом на їхніх скрижалях долі. Але ми повинні для цього дати документ. Ці документи ми віддали Лані Зеркаль в офіційному порядку. Вони надані в Європейській судовій інституції, де позивається Україна. Військова прокуратура перша, яка вирахувала за балансовими залишковими цінами вартість матеріальних втрат внаслідок анексії Криму. Він складає більше 1 трильйону гривень з прикурсі на той час 8. І всі зрадники, які керували операцією військторгу і зелених чоловічків, вони нами вже з підозрами, з заочними арештами і з початком спеціально досудового заочного слухання і засудження. От розкажіть трохи детальніше, дивіться, тобто як створювалися, як збиралися ці матеріали? Чи були допитані люди з тієї сторони, із Криму, наприклад? І чи існує і досі в нас юридично одне спільне поле із Російською Федерацією? Тому що раніше воно існувало. Спільного поля з Російською. У нас ніколи не існувало спільного поля з Російською Федерацією. І дуже прошу Бога, щоб ніколи й не існувало. Що стосується допиту осіб, допит суб'єктивного бачення окремо взятої машини людини, яка перебувала в тих чи інших подіях, вони є важливі, але не являються доказом вчинення злочину. Доказом вчинення злочину є суб'єктивна, об'єктивна сторона дій ідентифікованої особи. Тобто людина має мати прізвище, ім'я по батькові, посадові обов'язки і так далі, тому подібне. І ми їй оголошуємо підозру і збираємо докази. У військовій прокуратурі працює декілька дуже потужних, худорлявих, сухих і дуже, вибачте, перекладу потім на російську, вкурвлених представників кримсько-татарського народу, кримчан, які вийшли, які були в тому числі захоплені. І це зараз військові офіцери, які служать в військовій прокуратурі і роблять саме цю роботу в управлінні війни, яке збирає ці докази. Хочу сказати, що 2 з таких моїх підлеглих нагороджені міністром оборони іменною вогнепальною зброєю саме за свою роботу, за збирання доказів, доведення анексії території Крим і злочинів проти кримсько-татарського народу. Але зараз цими питаннями опікується прокуратура Автономної Республіки Крим, де її очолює Гюндус Мамедов. До речі, у нього сьогодні день народження. Я прошу, щоб ви його всі подумки привітали. Він правдивий вболівальник за весь кримсько-татарський народ. Він вам близький по духу, по вірі і є фахівцем. То зараз він більше цими питаннями опікується. А ми опікуємося всім тим, що є найбільш гаряче і найбільш палаюче в державі. Ой, давайте так. Давайте з гарячого палаючого. Я ще зроблю собі рекламу, Христина. Давайте. Першу частину ефіру я вам це дозволяю. А далі буду ставити запитання. Давайте. Військова прокуратура є найкраща пожежна команда для того, щоб блокувати чи робити локальними, з меншими наслідками найбільш важливих проблем або подій, які є недобрими в цей час. Давайте тепер конкретно. Підрив Шаповала, полковника Головного управління розвідки, начальника спецназу. Що з цією справою зараз? Розкажіть деталі. Я не розкажу, Кристину, тому що не може бути розслідування в режимі онлайн. Ми працюємо.
Я не можу цього говорити. Я багато чого не можу говорити. Якщо було на початках війни в 2014 році, там 15-му... Версія про російський слід зберігається в цій історії? Христина, у кожного в голові зберігається та версія, яку він визнав за основу. Ну я все ж таки вас спитаю, ясно, що в кожного в голові, але, будь ласка, відповідайте на запитання. У нас встановлені фактичні замовники з прізвищами, ім'ям по батькові і з алгоритмом, як це виконувалося, тих, хто відповідав і робив організацію цього злочину відносно вищого офіцера розвідки Міністерства оборони. Крім того, у нас ще багато інших справ. Чи можна прогнозувати, через яку там кількість тижнів, місяців? Я не Павло Глоба, не Ванга, не можу вангувати. Ну ви ж розумієте, на якому етапі ви ж зараз, наприклад, і скільки вам ще лишилося? Найкращий етап – це коли затримати людину. Якщо ми звільнимо українську землю і Крим аж до Москви, то тоді ми захопимо цих людей. Я вас зрозуміла. Скажу так по-хитрому. Так, тепер давайте все ж таки повертаємося до російського сліду. Останнім часом, знову ж таки, теракт у Києві, який трапився... Ми йшли на російський слід, я туди ніколи не йшов. Я переслідую злочинців, які роблять злочини проти України. Будь-то росіянин чи будь-хто інший. Окей, давайте так називати. Але в пресі найчастіше звучить саме фраза і саме словосполучення російський слід. Я не представник преси, не представник олігархічного. Пане Анатолію, можете мені давати все ж таки закінчувати запитання, бо ми так просто будемо один одного шпильками кидати і продуктивної розмови в нас не вийде. Отже, дивіться, все ж таки про російський слід, про це словосполучення, яке я сказала напередодні. Вчора ми так само почули це речення стосовно теракту у Києві. На вашу думку, чи не забагато? Я не коментую коментарі людей, які не мають для того будь-яких підстав. Я не коментую те, що хто вчора говорив, я не встигаю дивитися. Можна перефразую запитання? Добре, я зрозуміла. Можна я перефразую запитання? Свого часу ви очолювали Львівське управління СБУ, правильно? Та багато чого очолював. Ну, тобто ви, можна говорити, що колишніх співробітників СБУ не буває. Можете говорити все, що хочете. Я би хотіла, щоб ви все ж таки дали оцінку українським спецслужбам, тому що останнім часом дуже багато ми чуємо про те, що в Україні працюють російські спецслужби. Як би ви це прокоментували? Прекрасно ви прокоментували, тому що спецслужби будь-якої країни працюють в першу чергу на території сусідніх держав. Як їхні на нас, так наші на них. Як сусіди румуни, наприклад, чи поляки, чи венгри. Так само це є геополітичні процеси. Те, що ми в стадії латентної затихаючи. Слухайте, в центрі міста стаються зухвалі вибухи, а ви так просто так говорите про це, що буває життя буремне, умовно кажучи. Ні. Ну, вам не здається, що це... Мені не здається, я говорю закінченими юридичними категоріями. Ми маємо стан війни. І ми повинні відповідати і розуміти, що війна не тільки на Сході, не тільки для кримсько-татарського народу. А ви все одно представник силових структур. От уявіть себе зараз, як це виглядає. Христино, я вам ще раз кажу, я відповідаю за доконані факти. Ми в стані війни. Народ не розуміє, що в нас є стан війни, особливо в столиці. Всі критикують владу чи правоохоронні органи. Я не можу сказати, скільки упереджено терактів, але коли доходить справа до розслідування злочинів, то хтось не відкриє двері, хтось не хоче дати покази, хтось взагалі промовчить. А як розслідувати? Ви зараз намагаєтеся жалітися на те, що вам не дають виконувати вашу роботу? Ні, я намагаюся перебувати в цій студії, я ніколи не скаржуся, Христина. Я повернуся ж таки до свого запитання про те, як воно виглядає для глядача. Так? Можливо, я можу помилятися, так, з оціночними судженнями. Ви жива людина, я думаю, що ви часто помиляєтеся. Так, як і всі. Але все ж таки, тобто ви тут як представник силових структур? Я як представник військової прокуратури, головний військовий прокурор. Я за всіх не відповідаю. Це не силові хіба структури? Ні, це окрема військова прокуратура. Тобто ви не входите в силовий блок? Ні. Ні? Ні. Силовий блок – це правоохоронні органи цивільного гатунку, Нацполіція, Нацгвардія і так далі. Менше з тим, не чіпляючи за слова. То ви головний військовий прокурор, і ви говорите про те, що так, у нас війна, трапляються подібні... Це ви мене перефразуєте. Я говорю, що народ не хоче вірити, що у нас війна. Коли пів Києва танцює і... До чого тут танцюють під Києва? У нас майже кожні декілька місяців трапляються в центрі міста, трапляються вибухи. І далі будуть траплятися.
Скільки? Давайте тоді... Я не є замовником і виконавцем таких страшних і терористичних речей. Це слід очікувати. Тобто буде страшно пускатися в метро, буде страшно ходити вулицями. Так. От ви ходите зі зброєю, так? А мені, як громадянці України, з дитиною, як ходити вулицями, якщо ви кажете, що далі буде це траплятися? Ну, чесно, поступайте на військову службу, вам видадуть табельну зброю. Раз. Друге, функцію охорони громадського порядку виконує не військова прокуратура, а Нацполіція. Ви хочете реформ, викидаючи всіх професіоналів, професіонал не народжується за один день. Дитинка, яка до 5 років кохається у любові батьків, вона тільки в школу починає йти в 6 років. Ми набрали за 6 місяців людей, які не спроможні. Вони дуже ідейно натхненні і мотивовані, але вони не спроможні за відсутності механізмів досвіду розкривати тяжкі злочини, які є неочевидними, за які виконують, організовують або оплачують високі професіонали спецслужб. Все. Бачили вбивство Варененкова, яке виконували хто? Ті, хто були в АТО, інтегровані в Крим, потім в Москву, але потім повернулися. Але яка версія основна? Та я не розслідував вбивство Варененкова. Ви хіба не знаєте, та версія вже розповіли. І там російський слід. А ви кажете, що... Я не договорив, Христина. Я нічого не кажу про вбивство Варененкова. Я говорю, що організатори є потужні і абсолютно не бідні, і чітко розуміють, яку шкоду вони не хочуть нанести Україні, а українець в тому числі бере і виконує це. Вбивцями був Пашков, який, по-моєму, теж перебував і в Криму, і в Росії, і був в АТО, і служив в Нацгвардії. То що, сусіди не бачили, що в нього є радикально терористичні нахили? Хтось промовчав, хтось не доніс. Ну, як це можна побачити? Це по обличчю видно, чи як? Є думка про мене, і в мене є думка про вас. Ви так кажете, це по обличчю має бути видно, чи як? Коли людина рік служить в армії, то повірте мені... Ви кажете про радикальні настрої, що сусіди не бачили. Якщо людина рік служить в армії, вона реагує на ті чи інші речі. Тобто всі, хто служить в армії, вони... Не тільки в армії, і в суспільстві. Що сусід не знає, про що думає сусід? Ну, служить собі людина в армії. Що це означає, що він людожер, чи як? Я просто намагаюся зрозуміти вашу... Я просто намагаюся зрозуміти вашу логіку. Ви запитайте мене, я відповім. Не намагайтеся зрозуміти логіку. Ми з вами після ефіру поспілкуємося на якісь приватні темі, я поясню свою логіку. Ми спілкуємося зараз в ефірі. Я все ж таки хочу повернутися до своїх тем. Ви завжди якось мене намагаєтеся відвести. Давайте про гучні злочини. Сьогодні відбувалися обшуки по справі банку «Капітал». Так? Ну, ви ж це знаєте. По справі так. І зранку з'явилося повідомлення про те, що були обшуки в батька народного депутата від блоку Петра Порошенка Світлани Заліщук. Потім Світлана Заліщук у своєму Фейсбуці це спростувала. Ви можете, будь ласка, пролити світло? Все ж таки, відбувалися чи не відбувалися у нього обшуки? Я не знаю, що пише Світлана Заліщук. Я не знаю, що відбувається у Фейсбуку і що відбувається в медіа. Ви, до речі, добре знаєте, що відбувається у Фейсбуці. І про це ми теж поговоримо. Будь ласка, не встигаю. Я спав сьогодні 3 години за крайню добу. Я не встигаю дивитися, хто де з Германії, де перебуває пані Заліщук. Ви ж встигаєте постити свої пости вночі, так, про ваші здобутки, до речі, про які ви кажете, що не хочете себе хвалити, але ви в Фейсбуці про це пишете. Я ж не про це говорю. Фейсбук – територія моєї свободи. Вночі. Це моє приватне право робити те, що я хочу. А тут я відповідаю як посадова особа. Обшуки проходили, в тому числі в приміщенні по місцю житла і прописки батька народного депутата. Там знайдено достатню кількість дуже цікавих речей. Я їх не хочу зараз коментувати. Якщо хтось буде говорити про наш непрофесіоналізм, нам прийдеться дати дозвіл, отримати дозвіл прокурора у провадженні і дати дозвіл на оприлюднення деяких речей. Я думаю, що вони будуть досить прикрими. Тобто обшуки були? Обшуки були, звичайно, і будуть. Фактично ми знайшли нібито знищене серверне обладнання банку «Капітал», який був основним фінансовим інструментом легалізації всіх вкрадених українського народу коштів представниками злочинної організації Януковича Клименка, підозрюваних Клименка Януковича. Всі гроші, які забирали з податкових майданчиків, транзитних фірм, ям і конвертаційних центрів, заходили, легалізувалися через банк центральним офісом київським, якого керував батько цього народного депутата. Я можу продовжити, якщо пана Світлана до мене звернеться у Фейсбук, я у Фейсбуці їй відповім. Перед тим отримавши дозвіл прокурора. Готові далі коментувати?
А мені просто цікаво, а чому військова прокуратура? Які функції військової прокуратури? Скажіть? Я думаю, що перед інтерв'ю ви підготувалися ґрунтовно. Військова прокуратура вже Це 3 питання для роки. глядачів скоріше, ніж 3 для мене. роки. Ні, я думаю, що вони знають. 3 роки військова прокуратура є, розслідувала і розслідує 60 тисяч справ відносно багатьох випадків від дезертирства, війни до анексії, до злочинів проти міжнародного правопорядку. 3 роки нам було 24 серпня цього року. У нас є 11 тисяч вироків, в тому числі по дезертирах. Близько 700 вироків, це до моїх колег, я просто порівнюю себе з колегами, близько 700 кримінальних проваджень про корупцію, близько 400 вироків тільки по хабарях, в тому числі в сфері військовій, де брали військові і так далі, і тому подібне. Ми щось робимо. Нема про це сенсу говорити. Ні, це є сенс про це говорити, я поясню далі чому. Не звіт, да. Я далі поясню, чому. Я, власне, чому поставила це запитання? Мене просто цікавить, а чому ви займаєтеся саме економічними злочинами? Я не займаюся. Займаюся бізнесом. Ми виконуємо функцію прокуратури, досудового розслідування. Ну, ми можемо і далі чіплятися за слова, але суть від того не змінюється. Змінюється. Я є юрист. Я не можу говорити притомною, журналістською, красивою, образною мовою. Я говорю, ми розслідуємо, я не займаюся. Добре. Чому ви розслідуєте? Я розслідую за вказівкою Генерального прокурора, яка оформлена у відповідну постанову. Право Генерального прокурора визначити той орган, який буде найбільш ефективним, повноцінно і досконало і швидко розслідує ті чи інші справи. Тобто це Юрій Луценко дає вам ці справи, скеровує до військової прокуратури, тому що вважає, що саме військова прокуратура найкраще буде розслідувати економічні злочини. Я повинен виконувати норму закону, яка виражена в його постанові. Що він думає чи що він вважає, я не знаю. Тоді продовжу своє запитання. Назвіть кількість справ економічних злочинів, доведених до суду. Христина, якби я завтра обов'язково виставлю для всіх глядачів, я не комп'ютер і не статистичний підрозділ. Кількість справ, я сказав, загальну кількість 60 тисяч проваджень за 3 роки. Провадження – це все добре, звичайно, але я питаю, скільки доведено до суду? Христина, це популізм. Ні, це не популізм, це важливе запитання. І я зараз, точніше пізніше, поясню чому. Ви можете, будь ласка, відповісти на моє запитання? Все ж таки. Я не пам'ятаю загальну кількість, я виставлю завтра всі показники військової прокуратури. Я розкажу, чому це важливо. Тому що весь Фейсбук, який є приватним вашим простором, можливо, є приватним. Ви читаєте Фейсбук про військову прокуратуру? Думаю, що ні. А я завтра виставлю для вас обов'язково. Я не зовсім розумію зараз, чому ви маніпулюєте. Точніше, я розумію, але не буду пояснювати. Нехай глядач це зрозуміє. Але я все ж таки повернуся до свого запитання. Яка кількість була доведена до суду? Тому що розслідувати можна руками, а людям потрібен результат. Шаную вас як журналіста, ми давно знайомі. Знаєте, таке контроверсійне зліва і справа, і нічого іншого, чорний і білий тільки. Я обов'язково вам скажу, але наразі обов'язково прямо після ефіру виставлю. Я не пам'ятаю, дуже багато. Ну, давайте у відсотковому. Та я не статист, я не пам'ятаю, Христину, я спав 3 години ночі. Ви мені не говорили, що ви будете питати з мене статистику. Я вам дам. Я виставлю завтра, я в комерційному плані виставлю завтра для всіх ЗМІ, щоб ви могли побачити. Мені здається, що це якраз той успішний кейс, який ви можете... Кейс хай буде в Америці. У мене є українська держава. Я не вживаю слово кейс. Це модне слово, яке не розуміють ні на кримсько-татарській, ні на українській мові. Це іноземне слово іноземного походження. У нас є справа справа. Давайте ми зараз спустимося до діалогу про буквоїдство. Ну, правда, чесно. Це ваше право. У мене ж конкретне запитання. Тобто у вас немає відповіді, скільки було доведено до суду? Це ви говорите, я не пам'ятаю. Скільки було скеровано запитів про правопорушення від Укроборонпрому? Чого? Від Укроборонпрому. Що було скеровано? Скільки було скеровано до вас запитів на правопорушення від Укроборонпрому? Я не розумію, про що ви говорите. Матеріалів. Дивіться, я поясню, якщо ви хочете, я думаю, що ви прекрасно все розумієте. Ні, не розумію. Ви не зовсім коректно ставите питання. Запитів від кого про що? Я ставлю питання, так як я Запитів про кого про що? Дивіться, Укроборонпром. Ви знаєте, що таке Укроборонпром, так? Точно знаю. Прекрасно. Тепер Укроборонпром проводить розслідування всередині.
свої структури. Ні, вони заробляють гроші, вони не проводять розслідування. Це У них ваше немає такої цинічне функції. судження, Ні, яке я має добре вже знаю, оскаржити, реагує Укроборонпром. Я Але відповідаю все за ж те, таки що я роблю. закінчу У них своє відомство внутрішнього запитання. контролю, вони розслідування не проводять, вони не уповноважені на це державою і законом. В тому то й справа. Вони Але внутрішні перевірки, контрольні, але не розслідування. Так. Ви Добре. говорите некоректно просто. Давайте перевірки. Ви знаєте, чесно кажучи, для глядача, от зараз це буквоїдство, до якого ви мене схиляєте, не зовсім має значення. Я не Тому можу що ми вас ні до зараз чого говоримо... схиляти, тільки Пане посміхатися. Анатолію, ну давайте так, давайте домовимося. От зараз 19:24. За цей час в мене немає жодної конкретної від вас відповіді, окрім Та того, я не що ви прийшов на сповідь, чіпляєтеся. я говорю про те, що я думаю. Ну, ви прийшли на ефір, так. Ну, так це платний ефір, Все. чи що? Я говорю те, що я вважаю за потрібне, Христина. Це нормально. Окей. До початку повертаємося. Укроборонпром збирає матеріали всередині свого відомства. Я правильно зараз формулюю? Я не знаю, якщо вони там Я збирають. правильно зараз формулюю юридично? Напевно. Напевно. Ви ж, це ж Далі. без їх слів говорите. Окей. Скеровують до вас матеріали Не для скеровують. того, щоб не скеровують. Не скеровують. До вас було скеровано 183 матеріали внутрішніх перевірок. За який період? За період з липня 2014 року. І? Скажіть, будь ласка, І далі що? загальною сумою збитків, завданої державі, 657 мільйонів гривень. Ким? Людьми, на яких вони знайшли правопорушення. Тепер, із цих справ, скільки ви взяли в роботу? Я вам не готовий сказати точну кількість, але те все, що говорить, що написав Укроборонпром, що вони направили якихось 150 матеріалів, ми робили. 183. Ну, може. Вони підраховують, в них іншої роботи нема, напевно. Так от, коли ми робили з ними звірку, то такі матеріали рахуються як такі, що пішли до нас, але до нас не доходили раз. Друге, вони А не як це мали. не доходили? Хай вони розбираються і вам пояснюють. Просто у них в їхньому списку, в прокуратуру, вони не заходили апріорі, бо їх ніхто не відправляв. Це доведено. Ці звірки проводили 1001 раз. Так, чекайте, до вас не доходили ці матеріали? Вони не приходили в Генпрокуратуру, а куди вони відправляли, одному Богу відомо. Але це 183 матеріали, куди вони могли надійти до Ну, я вас? не знаю, може в корзину викинули. Для того, щоб потім вам повідомляти такі Тобто точні ви цифри. стверджуєте Я не зараз стверджую, я на говорю, загал? що 183 матеріали не приходили. Те, що прийшло А скільки зареєстровані. прийшло до вас? Я не пам'ятаю, я не статист. У мене 700 чоловік підлеглих, які розслідують 60 тисяч проваджень, в тому числі оця Мікрон, оцей, який може щось прийшло з Укроборонпрому. Те, що у нас є кримінальні провадження по Укроборонпрому, я Ну, стверджую. Мікрон, якщо вірити, знову ж таки, інформації, яка в мене є, я не можу Я її не знаю, довіряти. звідки її черпали, може ви з інтернету, Я маю інтернету Ні, вірити не я можна. думаю, що як журналіст, ви тут як юрист можете підтвердити, що я маю право на анонімне джерело, правильно? Я не претендую на ваші джерела, я не знаю їх достовірність. Отже, загальну суму збитків на 657 мільйонів гривень. Це, от ви кажете, Мікрон чи не Мікрон? Просто цікаво. Я не знаю. Ні, давайте, от ви просто відповісте. 657 мільйонів гривень, це як? Це дуже багато? велика сума. Це так. дуже велика Так. сума, та бачите? Так. І? І в нас жодна людина не покарана за те, що За це що? було завдано збитків. Серйозно? Так. А ви не скажете, скільки осіб було зазначено в цих повідомленнях Укроборонпрому, як такі, що не несли Це збитки? маю, мабуть, я до вас поставити Ні, це ну це питання. там, де ви почерпали джерело. Жодне його прізвище не було записано. З тих матеріалів, що я пам'ятаю, які приходили в основному в 2014 році, жодного прізвища. Ну коли Гроші Ви підписує знаєте, бухгалтер, мені чи здається, що ви директор. трохи лукавите. Ні, Я я можу, не- ви можете, так, знаєте чому? Тому що я, наприклад, бачила ці документи, ці теки з документами і бачила там прекрасно. прізвище. Тоді вам до бігу Сінфо працювати там. Ні, то мені тоді до вас, тому що ви головний військовий прокурор. І що щодо мене? Ви хочете стати учасником процесу, як ви володієте цим, завтра допитаємо. А якщо Тобто, отак, от, да? Завтра, а як? давайте допитуйте. Ну, ваші- Прекрасно. ваші- Ставлення до журналістів. Завтра допитаємо. ну Прекрасно. так це Окей. нормально по закону. Якщо ви володієте інформацією чи про вчинення злочину і його скриваєте, то значить ви не хочете сприяти державним і громадським інтересам. Знаєте, я зараз от піду там, умовно кажучи, на ризик на свій власне, так? Ну чому? Не знаю, що ви скажете ризикуйте. потім, після того, але я зараз просто поясню суть цього запитання. Знову ж таки, розказуючи схему, яка працює, так? Де ви розказуєте? Про що? Можна ви я розкажу? Про що? Можна? Про Укроборонпром, про ці справи, так? Мовно кажучи, існує справа. І це відбувається не тільки з Укроборонпромом. Я вам розкажу про умовну річ, як угода зі слідством. Так? Є така, так? В юридичному праві. Я ж не помиляюся? Законом передбачено.
Дивіться, в мене є... Угода про визнання винуватості. Да. Це так називається по закону. Про визнання винуватості. Я вам розкажу одну історію дуже просту. Будь ласка. Правда вона чи неправда, це на ваш розсуд, так само і на розсуд наших телеглядачів. Вся правда на розсуд Бога. Ми суб'єктивно, кожен правий. Я слухаю. Отже, є людина, до якої приходять представники військової прокуратури. Умовний громадянин В. Це трапляється з ним напередодні... Правоохоронного органу чи виключно ми? Давайте я дорозповім, а ви Ні, потім бо будете тут має чіплятися значення. вже саме от так. Військова прокуратура. Так, Добре, так. я уточню просто. Так. От у цієї людини напередодні 1 вересня вона відправляється свою дитину в школу. Перший раз, перший клас. Так Я закінчу, так, Так все ж довго, таки. да? Це історія, так. Ну, це життя, так, все ж таки старається і так далі. І тут до цієї людини приходять слідчі і кажуть, слухай, ну от є така справа на тебе. Давай ми, знаєш, як зробимо? Ми зробимо дуже-дуже просто. Ми запишемо, що ти йдеш на угоду зі слідством. Ми тобі виписуємо штраф в 100 тисяч гривень, а в тебе там завдано збитків, так? По цій справі там на 1 мільйон гривень. А решту 900 тисяч ми вже там між собою якось поділимо. Ну. І ця схема існує так само в історії з Укроборонпромом. А вас називають, я ж можу мати, так? Це звичайно. Людину, яка якраз обілечує, ну, вибачте, вже жаргон вже такий, так? Саме ці структури. А тепер ваш коментар. Про що? Про вашу фантазію, про школу, і про Моя дитину, і фантазія. про 1 вересня? Так. Я просто розказала, як це діє в вашій структурі. Пишіть заяву, поїхали завтра в НАБУ. А знаєте, чому ці люди не пишуть заяву? Не знаю. Тому що вони не хочуть, тому що їх будуть Чого вони кошмарити хочуть? слідством ці 2 місяці. НАБУ буде кошмарити. Я і військові прокурори, і НАБУ. прокурори, ми є суб'єктами НАБУ. Ми не можемо відносно себе розслідувати. Завтра, Христина, будь ласка, для всіх. Я вже кажу, зрозуміла, що завтра Христина ви мене в на 9 допит годин. викличете. Я вже Ні, зрозуміла вас вже це. викличе НАБУ. А Де вже ви й НАБУ мене викличете. де Прекрасно зробите все. заяву про Тобто, я скоєння попала, злочину я військовим зрозуміла. прокурором? Окей. Ви якусь фантазію розказали з орбіти Джуліана Роулс про, не знаю, Я думаю, про що- Гаррі Поттера. Так. І говорите, що це. Ідіть завтра, поїхали, пишіть заяву, розслідують. Хто це зробив, зробимо. 1 вересня не заборонено йти в школу. А хто взяв До речі, а гроші, чому ви засекретили декларації своїх співробітників? не до речі, а Ні, тому це що до по речі. закону. По якому закону? По будь ласка? закону, по забезпеченню безпеки осіб у кримінальному провадженні. Абсолютно законно це зробив. 77 військових прокурорів. Абсолютно законно, і це обґрунтовано постановою. Постанова є закрита. Ні, я зрозуміла. Про Ну. юридично ви тепер поясніть, будь ласка, Кому? по-людськи. Кому? Чому? Ну чому? Чого ви боїтеся? Я не боюся нічого. Я це Я зрозуміла, боюся бо ви тільки сюди зі гніву зброєю. Божого. Ну, я вже третє чую про Бога я про перший раз Бога. згадав. Пане Анатолію, Так. важко з вами говорити. Ну, такі я некомфортна людина, але принаймні я самий старий з керівників Генпрокуратури після Революції А Гідності. правда, що ви мали наче звільнитися, і Шокін вам казав, що ви писали заяву на звільнення? Ви наче навіть її написали, але так і не Кожен звільнилися. генеральний прокурор мені це пропонував зробити. А чого ви не зробили? Я казав, що це не моя компетенція звільняти головного військового прокурора. Якщо я Ну, ви писали заяву на звільнення? Ніколи. Ніколи. Я військовий, я не можу писати заяву на звільнення. У мене військовий контракт, особливий період, я ще маю 2 роки ще маю служити за контрактом. Я не можу бути звільнений як військовий. З посади заступника може зробити тільки генеральний прокурор. Ну, ви про це ніколи не думали? Що Про піти з що? органів? Що Піти є з підстави органів, мене так. звільнити? Піти з органів? Я не можу піти з органів, у нас держава в Добре. війні. Шокін вас не хотів Самий звільнити? класний генеральний прокурор. Саме класний. Тому що він був дійсним прокурором з прокурорської системи. Всі інші, я поважаю кожного генерального прокурора, який був. У мене були всякі з ними стосунки. Це дає вам характеристику про Шокіна, саме класний прокурор. Так, він прокурор. Він прокурор. Це теж характеристика. Але якщо вже ми так хаотично йдемо сьогодні по ефіру, але вже якщо Ви, вже напевно, так не пішли... готувалися просто, тому так Звичайно. хаотично. Звичайно, так. Це знаєте, от цю фразу кажуть всі спікери, які приходять на ефіри до журналістів. Тому що це простіше Я сказати, не що ви не спікер, я готувалися. запрошений вами. Спікер – це той, що хоче донести якусь новину. Ви мене запросили, я покинув свій робочий кабінет з 1,5 години, я прийшов пояснити щось народу. Якщо у вас є до мене особистісна претензія, я готовий Ні, відповісти в мене- поза межами в мене студії. абсолютно немає Ви особистісної мене сьогодні претензії. звинуватили в скоєнні злочину військовими прокурорами. Я чекаю вас завтра разом біля приміщення НАБУ, де ми зразу зайдемо і ви напишете заяву. Я не буду дивитися, що. І попрошу своїх колег, щоб розслідували. То ви не залякуєте зараз в ефірі? Ні, я не залякую, я говорю, що ви повинні відповідати
відповідати за те, що на весь ефір ви сказали, що військові прокурори вчинили злочин. Я не говорила Будь ласка. такого. А тепер давайте я теж буду чіплятися за слова. Є ж ефір, Я так якщо не він говорила. залишиться, то да, тоді Я ви сказала, що це фантазували. історія. Ну, історія, значить, фантазія, чи що? Якщо ви не говорили, якщо це доконаний факт, ідіть напишіть заяву. Я абсолютно спокійно до цього говорю. Я не боюся, Христину, вже нічого. Тому що за ці три крайні роки, ким я тільки не був і в єврооптимістів, і в журналістів, і в громадському. Я скрізь хожу, я нікого не соромлюся. І саме головне, я щиро і відкрито можу дивитися вам в очі кожного глядача. Якщо я не правий, я визнаю свою правоту. Огульно на мене вішати, чи ще щось, якусь претензію виставляти, чи питати мене статистику, яку я не брав. Якщо б ви мені сказали, що вам треба статистика військової прокуратури, то я би приніс. Ні, це не статистика, я не комп'ютер, я не є речник військової прокуратури, я військовий прокурор, який спав сьогодні 3 години вночі. Гучні економічні справи. Ви ж пам'ятаєте про 23 податківців, яких сюди привезли гелікоптерами? Та чого я маю про них пам'ятати? Вони одні. А до речі, чому ви про цю справу не пам'ятаєте? Тому що я щось не бачу, щоб хтось сидів по цій справі конкретно. Ви, напевно, уособлення або сповідальник режиму 1937 року. А що обов'язково сидіти? Ви подивіться кодекс. А навіщо тоді всі ці голлівудські спецефекти? Тобто з привезенням гелікоптерів сюди, з БТРами під Гулівером? У вас є унікальний інструмент, називається домашня бібліотека у вигляді комп'ютера. Якби ви включали хоч трішки Google, то ви б знали, що з моменту затримання людини до обрання їй запобіжного заходу дається законом 72 години. Ну, Коханівського випустили, бо закінчився термін. Так от, всі ці податківці були затримані у різних кінцях України, середня відстань від яких складала в середньому 550 кілометрів. Для кожного треба було взяти автозак, конвой і вести дорогою. Довезли 1,5 доби, потім адвокати, потім відводи і не арештували. Ми привезли і в 72 години обрали їм запобіжні заходи суддя. Кого відпустили, кому обрали заставу, кого арештували. Ми відбороли це в апеляції, і всі далі, більша частина, знову були обрані запобіжні заходи, називався арешт. Потім вони внесли застави, загальна кількість цих застав, передбачених законом, складала більше 600 тисяч. Ні, 600 мільйонів, по-моєму. Я точні цифри не пам'ятаю. Ну, дуже багато. Мільйонів, бо застави там буде по 100 мільйонів, по 150, по 50, по 70, дивлячись від суми нанесеної збитку. Вони внесли ці застави і ходять на слідство. Справа розслідується всього-навсього 3,5 місяці. Що ви хочете з мене, Христина? От що ви хочете? Щоб я зараз посипав собі голову попелом, що хтось мною невдоволений? Я знаю одне, я чесно дивлюся в майбутнє і прошу Бога, щоб не карав за мої якісь вчинки мою родину і моїх дітей. Якщо ви маєте до мене претензію, говоріть і не придумуйте історії. Я люблю цю державу і я став озлоблений за ці 3 роки війни, бо тільки один я знаю, що я не можу говорити про злочини торнадо, які частина суспільства говорила, що вони безневинні патріоти. 11-12 років тюрми особливого режиму за вчинення особливо тяжких злочинів. 1700 чоловік притягнено за вчинення злочинів різного характеру, від катування і всього остального в зоні АТО за період АТО. Я це повинен розповідати для того, щоб виправдатися. Та й не буду я виправдовуватися. Я знаю одне, ми повинні повернути Україну і зупинити війну. Бо через рік війни ми будемо один на одного кидатися. І війна буде продовжуватися тут і далі, і далі, і далі. Тому що 2/3 суспільства тільки воюють у Фейсбуці, а певний контингент стоїть намертво через мінські домовленості на лінії розмежування. Ви побували колись у норі бетонній, яка нікуди не рухається, пристріляна вже 1,5 року, і кожен день у різний... Я знаю, що ви були на фронті. Ви не жили рік у норі, в землянці. Розум їде. У нас посттравматичний синдром у людей, які відбули свій контракт. Він жив в закритому просторі, в нього кожен день стріляли, і не було куди дітися. І він виходить потім, і він бачить цвітучий Київ, іншу корупційну Україну, бачить, що всім наплювати до нього. У нього немає соціальної адаптації, якийсь крахобор не хоче дати йому належний участок землі учасника АТО. І наскільки близько це до тематики Криму. Я багато що знаю, але не треба робити з мене самого поганого чи самого якогось не розумію, що там хотів Укроборонпром.
Якщо він хотів, я віддам. Я вже не один раз це говорив. Не треба зробити з мене монстра. Христино, я вшаную дуже кримських татарів, пана Джемільова і всіх, кого я бачу, хто нас підтримує, хто допомагає. Вони, кримські татари, нам дали можливість отримати унікальні докази, унікальні російської агресії. Унікальні. Я не можу про це говорити, бо люди знаходяться поза межами України і живуть кожен день під страхом обшуків, арештів, затримань і всього остального. Не буде кожного Ердоган звільняти, так як от цих двох героїв наших, Умерова і Альмезова. А ви хочете... Чийгоза. А ви хочете, щоб я відповів за всю державу? Я не відповім за всю державу, але я точно можу відповісти за себе і за своїх підлеглих, за основну масу, тому що вони роблять роботу. Маєте до мене претензію, виказуйте у Фейсбуку. Я не маю до вас претензій, я ставлю запитання, які я маю право ставити як Ви журналіст. фантазуєте про садики, про Укроборонпром і про те, що військові прокурори зробили злочин, отримавши 100 тисяч хабаря. Ідіть, завтра в НАБУ. Я зараз, по-перше, я умовно розповідала цю історію, це Ви перше. умовно це озвучили в ефір. Я не люблю умовності на війні. На війні немає умовності. Не прикривайтеся, будь ласка. Я не прикриваюся, Не маніпулюйте Христина. зараз війною, тому що ми говоримо про економічні злочини і зовсім про інше з вами говоримо. Я за державу відповідальний за себе, я дивлюся сміливо. Дивіться, я от зараз відкрила, я просто от ввела, ви мені тут завжди радите в Google входити. Я от Це зайшла треба в йти до Google. передачі. Я зайшла зараз в Google, можна? Дякую, що є світло. Так от, я знайшла за посиланням Матіос Укроборонпром ваш нещодавній, можливо, там ефір на телеканалі ЗІК, де ви от сказали, що достеменно обіцяю, що буде все, що не задовольняло Укроборонпром у моїй роботі. Невдовзі я прийняв цю рукавичку. Ну і що? Так, а коли невдовзі, це скільки? Через невдовзі це коли? Вони знають. Вони все отримали. По закону. Ми будемо спілкуватися. Так, Христино, тому що питання Укроборонпрому, забезпечення і виконання державного оборонного замовлення мають гриф цілком таємно або таємно. І Не всі документи там мають гриф цілком таємно. Так чекайте, та не всі документи є злочинними. Якщо ви хочете запитати про яку рукавичку, вони точно знають. Це стосується державного оборонного замовлення. Воно є під грифом цілком таємно. Вони знають. Якщо комусь не вистачає, Христино, приходьте, пишіть заяву, ми дамо вам допуск до державної таємниці, ви ознайомитеся. Повірте мені, що у вас прозріють очі. Але все ж таки, я таки не почула кількість про правопорушення в Укроборонпромі. Скільки було скеровано? Я думаю, що кожного дня у них є правопорушення. Але ми не маємо. Ви розслідуєте? Ми розслідуємо тільки злочини, про які нам доповідає Служба безпеки або військова контррозвідка, яка опікується матеріали, які вам передає Укроборонпром. Там ви це нічого долучаєте? немає. Нічого немає. Нічого немає. Матеріали про минулу владу у нас тонами ростуть, у нас рук не вистачає це все розслідувати. Про себе вони нічого не пишуть. Така корпоративна етика і культура. Про Шокіна, повертаючись... Та дай Бог йому спокою на пенсії, лишіть його у спокої. Я лишила його у спокої, але мене, знаєте, що не лишає у спокої? Не знаю. А що з замахом на його життя? Ну, слава Богу, живий, здоровий він. Так, але ж пам'ятаєте, ви заявляли про те, що був скоєний замах на життя пана Шокіна, про тепловізор і так далі. Що зараз із цією справою? Це важливо теж знати. Введіть, хто розслідує справу про Шокіна. Але З першого дня розслідує справу Служба безпеки за визначеною виключно законом статтею про підслідність, замах на життя державного... Тобто тепловізор був там, так, тепловізор? Звичайно. Це помилка була, я її визнав. Якщо ви хочете мене вколоти, вам це не вдасться. Я сказав тепловізор. Люди добрі. Христина мені нагадує, що я помилився. Ні, я нагадую просто про цю справу, щоб мене цікавить, що зараз із нею, тому що ви саме про неї гучно заявили. Я не гучно заявив, я був на той момент єдиним, хто залишився в прокуратурі з переляку. Наступного дня. З переляку, хто залишився. Нікого більше не було. Був ажіотаж, я це зробив. Було більше 40 чи 50 журналістів, посли, ОБСЄ, всі. Ніхто не розумів, що відбувається. Я не розслідую цю справу, я не можу коментувати, я не знаю обставин і що там зараз відбувається. Слава Богу, що всі живі, здорові. А помилки – це не смертельні. Якщо пините мене за помилки, ну Бог вам суддя і Бог мені суддя. Слухаю далі. Добре, давайте тепер про справи, які були доведені до кінця по Нема військовим справ злочинам. доведених до кінця. Суду, давайте так. Так, справи, які спрямовані до суду, чи які мають вирок суду. Ви зараз знову почнете маніпулювати. Ви знаєте, от мене просто, як знову ж таки, повертаєтесь. Я зрозумів. Ви зараз за мене робите висновки, але все ж таки. Мені просто цікавить, дуже просте, можливо, воно вам здасться банальне,
Ну, що ви за мене говорите? Ви Запитання. задайте запитання. То ви так багато сказали, що не задали запитання. Мені не може здаватися. Так. Наприклад, Іловайська трагедія. І Ну, досі що? ми не бачимо винних. Хто ви? Хто не бачить? Суспільство. Ну, якби ви читали Google, то ви б бачили Скажіть мені, звіти, хто що... за ґратами зараз по Іловайській трагедії? Хто? Хто За зараз що? поніс За що? за те, що трапився Іловайський котел тоді? Ну, а чого Там він трапився? Ви в курсі? Я вас питаю, Ні, ви ви в краще курсі? знаєте. Ну, я втомився говорити. Він був у 2014 році. Ми робимо звіт по Євроку, потім щорічно. Я просто не знаю Якщо і ви не досі, змогли, як то людина, вивчіть. хто винен у тому, що загинуло скільки людей? За офіційними даними, скажіть, ви ж знаєте цю кількість? Я це вже неодноразово говорив. Скільки? Близько 1000 вбитих і Близько поранених. 1000 вбитих і поранених. Я хочу, як громадянин, як журналіст, Дайте запит, вас я вам на запитати. протязі 5 днів дам доконану інформацію. Дивіться, Ще в чому раз кажу, в чому є суть, коли приходить, умовно кажучи, ви на мене ефір? запрошуєте, я не приходжу. Мені нема Я потреби вас ходити запрошую. по ефірах, Христина. Мене Дивіться, немає потреби ходити по ефірах. Ну не буде Бо ви хотіли кожен сьогодні громадянин зробити- України ви- надсилати запити. Журналіст Ви не це людина, громадянин. яка може бути Може. посередником між звичайною Ні, людиною ні, і закон про чиновниками. інформацію. От я вас Так. питаю, ну не буде кожна людина, бабуся в селі там Жмеринка писати вам Ну, ми запит, говоримо але для її так кримсько-татарського само народу чи для Жмеринки? Ви не покриваєте Жмер. ми транслюємо І на не Жмеринку? тільки Не знаю. в Криму, але й на на материковій Жмеринку. Україні. Ну, ви зараз тут, яка різниця, да? Ну, є, Давайте ну, там ви місто підміняєте Кривий Ріг, ми поняття. туди транслюємося. Давайте так вже, якщо ви Ну, вже це чіпляєте ваше за рідне слова. місто. Да, бачите, Ви ви повинні були. навіть бачите, Ви як ви повинні були усвідомлені, це. бачите, готувалися так, знаєте. Отже, Я давно вас просто знаю. пане Матіус, Так. повертаючись до Іловайського котлу. Не треба повертатися, дай Бог, щоб я- ніколи не було більше такої трагедії. Якби не було прямого вторгнення, більше 14 тисяч військового групування регулярної російської армії, були б втрати, але Іловайськ був би раніше чи пізніше захоплений. Тільки пряма агресія 2 батальйонно-тактичних груп, це близько 200 танків, там БМП, я вже цифри не пам'ятаю буквально. Завтра дам вам конкретну відповідь. Але якби не було цього уходження і розстрілу колон наших оточених представників добровольчих батальйонів, не було б такої великої трагедії. Таких трагедій, на щастя, ну, ви ж більше не ви ж повторювалося. погоджуєтеся зі мною, що Я не погоджуюся, бо я не чув питання. Ну, ви просто не даєте мені його поставити постійно. Що за будь-яку трагедію, за смерті має бути людина, яка винна. Ви з цим погоджуєтеся і з цим постулатом, що за смерть людини, навмисну смерть людини, так, не випадково, так, і там, не при житті, не від хвороби, має бути людина, яка за це понесе відповідальність. Так, якщо це вбивство, Покарання, якщо правильно? це вбивство в цивільному житті, це умисне або Так, якщо ми по говоримо випадковості. про Якщо ми Іловайськ. говоримо про військові дії на нашій території у вигляді антитерористичної операції, де були задіяні в тому числі добровольчі батальйони і пішли звільняти українську землю на українській землі, то ми повинні дати звіт, що на той момент відбулася пряма агресія і вхід регулярних частин Збройних сил Російської Федерації, які винні у смерті і пораненні такої кількості людей. Якщо б цього не відбулося, були б бої якогось часу оборонні чи тактичні, але все одно Іловайськ був би захоплений. Тобто військової помилки не було там? Ні. Ні. Ні, Христино. Ні, Христино. Експертизу, яку писали найкращі фахівці, вона все це описала. Вона є таємна, тому що там багато речей написано, які не можуть бути для широкозагалу. Але для того, щоб не казали, що військові прокурори щось надумали і придумали, допуск до всіх носіїв допуску до державної таємниці, це депутати Верховної Ради, які більше всіх кричать і коментують, в тому числі ЗМІ, був даний доступ до матеріалів кримінального провадження в частині і таємної експертизи. З усіх 426 за 1,5 року закінчення цього, ідуть ще слідчі дії, але основна відповідь дана, то за 1,5 року в прокуратуру прийшло ознайомитися з матеріалами цієї таємної експертизи тільки 5 народних депутатів. 5. Соболєв, Квазі-Семенченко, виходить з Криму з невідомою біографією, Вінник, Чорновол і Тетерук. Все. Більше нікому це не було цікаво. Я не можу це говорити, якщо я це озвучу зараз у ефірі, і в мене буде порушення державної таємниці. Я підпаду під дію Кримінального кодексу. Я щиро
ще раз говорю, я людям не клянуся, але я щиро впевнений, що я зробив все для того, щоб встановити істину. Ми повинні встановити, засудити кожного відомого нам командира роти, командира взводу, росіян, які це робили і розстрілювали. Я думаю, що наш ефір так само дивляться люди, які потрапили тоді в Іловайські котели, в них зовсім інша думка. Ну, думка... І те, що ви зараз озвучуєте, я думаю, що для них стане новиною. Для того, що жоден український командир не винен у тому, що трапилося тоді. Ні. За військовими статутами і за тими нормами закону, які передбачені чинним, прийнятим народними депутатами і затверджені у вигляді законів і всіх інших речей, ні. Добре, назвіть гучні процеси. Гучні, мені нема про що хвалитися. Про що гучні? Для чого тільки гучні? Що гучні? Я що, сенсацію повинен якусь сьогодні сказати? Я не бачу в цьому сенсу. Ви знаєте, я зараз прямо відкрию ваш Фейсбук. Я радий, що ви підписані. Звичайно. І от, чесно кажучи, ви дуже бадьоро там звітуєте про свої звитяги. Фейсбук любить короткі вислови. Так, іноді навіть дозволяєте собі вислови, такі як блоха і так далі, за що вас Transparency International, якщо не помиляюся, скаржилися на вас. Коли я цитую Вікіпедію, я ж цитував Вікіпедію навіть з латинською транскрипцією. Блоха, істота з продовготим тілом. Це ваше право, які конотації говорити про інших людей. Я все ж таки повернуся до... Звичайно. Я не говорю про людей, я говорю про істоту. І про істоту, і про блоху, яка скаче з тіла на тіло. Але ж ви порівнювали із цими істотами кого? Кого? Ви не пам'ятаєте свій пост? Я не пам'ятаю, я багато порівнюю їх. Їх багато було в крайній час розвелося. Там фотографія була Віталія Киська, якщо не помиляюся. Ви помиляєтеся. Якщо ви знайдете, я вам виплачу бонус у вигляді гарного букету квітів. Ви помиляєтеся, Христина. Я зараз прямо знайду, але я все ж таки повернуся до... Я писав пост про Курца, про нового майбутнього прем'єра. Так. Ну що, я винуватий, що він стояв біля Лещенка і біля Наєма? Так вийшло просто. Він хоче їх наслідувати. От він був у Transparency International, а тепер захищає трейд комодіті. То він не перепригнув з одного тіла на друге. Ви його маєте на увазі? Так. Я ж прізвище озвучила. Так я ж кажу. Він сьогодні був на одному тілі, антикорупційному, а тепер вже на корупційному. Так писали в інтернеті і у засобах ЗМІ. Бо вчора боровся проти корупціонерів, а сьогодні захищає тих, хто вкрав 159 мільйонів. Так пише інтернет, у Міноборони на паливі. Чого ви мали на увазі? То що він не блоха? Та він гірше. Це людина, яка змінює від ситуації принципи свої. Тобто це Віталій Касько? Ні, як той, хто перепригує, той змінює свої принципи. Ви ж про когось зараз говорите, правильно? Я говорю про те, що він змінив свої принципи. Кого ви маєте на увазі? Христино, він в Фейсбуці написано, то територія моєї свободи. Хай прочитає кожен, кого я там описую, він себе впізнає. А скільки у вас підписників, до речі? Поняття немає. Я їх не наганяю точно. За лайками стежите? Для чого я? А для чого вам Фейсбук? От ви пишете пости. Заради чого? Просто цікаво. Прокурор зобов'язаний висвітлювати свою роботу. Це ж ваша зона вільної, як ви там назвали. Правильно. Це складає... Так що це? Це ваша сторінка як звітність прокурора, чи це зона вашого вільного... У нас є офіційна сторінка військової прокуратури, там є офіційна сторінка. Так, але все ж таки так. Я тішуся і мені не соромно показати здобутки. Я інколи сумую, інколи я кіпкую, як люба нормальна людина. Скажіть про ваші здобутки. Давайте, в нас лишилося там 3 хвилини. За 3 хвилини за здобутки неможливо сказати. За 3 хвилини навіть діти не робляться, Христина. Фраза президента України: нікому не дозволю красти в армії, інакше руки повідрубаю. Відрубую. А ви б готові були стати тим палачем, який повідрубує руки? Тоді треба було би засудити того, хто сказав рубати руку, а мене як палача то точно розстріляти. У нас нема смертної кари, а фактично відрубування рук – це середньовіччя. Кожен повинен відповідати за законом. Це ж не моя, це фраза президента. Чекайте, він політик, а я виконавець норми закону, яку придумує влада. Так от, і законодавець, якого обирає народ. І ви в тому числі. Ви ходили на вибори? Ходила. І ви знаєте, і пам'ятаєте, за кого ви голосували? Звичайно, я пам'ятаю. І ви задоволені своїм здійсненим вибором? Це вже моя особиста справа. Ні, так я ж не питаю, за кого. Я питаю, ви задоволені? Я не задоволений політичною палітрою. Люди завжди чимось не задоволені. Я не задоволений політичною палітрою. Але це інша тематика для дискусії. Я не задоволений політичною палітрою, коли вона не задовольняє запити і потреби суспільства. І коли приходиться говорити середньовічною мовою, напевно, це
вияв чи прояв крайнього невдоволення. Я не готовий рубати руки, я не є канібал, я готовий і виконую закон, наскільки вмію. Вмію його непогано виконувати. І я роблю це чесно. І щодо звітності, обов'язково завтра і пакетом на ЕТР, і для вас особисто за домашньою адресою. І з квітами обов'язково. Я обов'язково вам дякую, що ми закінчили все ж таки на позитивній ноті. Я дякую, що ви прийшли до нашої студії. Сподіваюся, що ви неодноразово ще завітаєте. Це був останній раз. Я не маю часу просто. До нашого ефіру, але все ж таки ми сподіваємося. Дякую вам. Дякую нашим... Це хороша надія. Дякую нашим глядачам, що ви залишалися з нами. Пам'ятайте про Крим. Пам'ятайте про Крим, залишайтеся з ним у серці завжди і дивіться телеканал АТР.